Вітаю, ви на каналі, де я розробляю великий сайт для музикантів. І сьогодні дуже коротеньке відео, яке, сподіваюся, вам не допоможе, бо ви вже все використовуєте. А якщо ні, то терміново впроваджуйте це в ваш проєкт. Це значно розвине вас і вашу команду як розробників. Але перед початком хочу подякувати всім хлопцям та дівчатам, що за нас воюють, всім волонтерам, всім, хто підтримує армію або просто працює і платить податки. На жаль, кляті раби все ще лізуть на нашу землю, а значить, ми робимо недостатньо. Тому підтримуйте волонтерів, армію та один одного. Дякую. А я продовжую. Форматори, лінтери, статичні код-аналізатори – це має бути обов'язково у вас в проєктах. Якомога раніше налаштовуйте їх, дуже раджу налаштовувати на pre-commit і перестаньте нарешті рев'юшити код-файл. Тут треба трохи поділитися власним досвідом, особливо коли від нього горить. Я не раз заходив на проєкти, де, як мені казали, працюють одні сеньори, і бачив просто дику-дику кашу в код-файлі. І при цьому всі рекомендації по код-стайлу кидалися один одному посиланнями, а за їх виконання писалися кілометри. Метрові пости один на одного в код-рев'ю, і гарно, якщо писалися, а не просто забувалося в якийсь момент. І я впевнений, що я не один такий, і не один таке бачу, бо були навіть випадки, коли мені в команду презентували C3PO, суперсіньора, CTO, весь в такий в медалях стоїть. Він заходить на проєкт і каже: а нафіга ви рев'юшите, оці пробільчики рахувати, це ж непродуктивно. Тому, незалежно, хто ви, C3PO, джуніор, початківець, студент, одразу налаштовуйте код-стайл лінтери, статі код-аналізатори і все, що бачите, і більше ніколи не рев'юште код-стайл. І звісно ж, переставайте витрачати своє життя на роздуми, чи треба ставити бріклайн перед закриттям скобки, або на пояснення це кому-небудь. Налаштування займуть у вас одну-дві години, якщо у вас проект from scratch з нуля, і трохи складніше, і більше часу треба, якщо вже у вас є якась кодова база. Тут може знадобитися просто виділити розробника на вихідні між спринтами та домовитися, щоб всі чекали, що в понеділок прийде великий-великий мерж-квест з правками по код-стайлу. І вже після його мержу починати роботу над новим спринтом. Але це вже проблеми для менеджерів. Благо, готових рішень вже дуже багато. Це PHP CodeSniffer, Psalm, PHP Mesh Detector та багато-багато інших. Але я раджу придивитися до пакету PHP Insights. Це така збірка, яка включає в себе саме лінтери, форматери, правила код-стайлу, а ще бонусно перевіряє ваші залежності на вразливості і показує цикломатичну складність вашого коду. Про останнє я зніму окреме відео, скоріше за все це буде наступне відео. А зараз дуже-дуже швидко налаштую PHP Insights для Laravel проєкту. Дуже проста команда, ставлю в dev-залежності PHP Insights. Пам'ятаємо, все, що парсить код в dev-залежності, і навіть сам композер про це нам каже. Каже, ось тут є якась залежність, яка буде запускатися. Хочете ви її дозволити чи ні? Я хочу, тому yes. Далі ще одна команда, publish, яка просто скопіює конфіг-файл до директорії конфіг в нашому проєкті. І, власне, все. Ви можете запустити команду PHP Artisan Insights і побачити всі проблеми вашого проєкту, які бачать стандартні налаштування Insights. Одразу ж рекомендую запустити цю команду з налаштуванням --fix. Це автоматично виправить всі проблеми код-стайлу проєкту, які можна виправити без коди функціоналу. Але Laravel про наші проблеми функціоналу нічого не знає, тож деякі штуки все ж таки доведеться підправити вручну. Тому запускаю цю команду ще раз і дивлюсь, що ж у мене по проблемах. По-перше, в Horizon Service Provider boot викликає boot і нічого більше не робить, все інше закомічено, це можна видалити і жити далі. Це гарне правило, воно зменшує кількість коду, який летить на рев'ю, та зменшує кількість коду, який вимагає вашої уваги. Тому правило залишаємо, код видаляємо. Наступне правило написано: не використовуйте empty. Дуже дивне, дуже намагався знайти інформацію, і як я зрозумів, це зроблено для того, щоб розробники користувалися вбудованими функціями типу request has і так далі, а не будували свої. Але, камон, розробка — це не лише Laravel, це може бути багато-багато чого всього, і не все ми хочемо пихати в колекції, тому це правило вимикаємо. Йду в конфіг, там є секція remove, туди пишу disallow empty sniff, це, власне, те правило, яке відповідає за empty функцію. Наступна помилка — заборонений короткий тернарний оператор. Тут все просто, залишаємо заборону, а у файлі заміняємо його на null coalescing operator. Це, власне, два знака питання. І, власне, це правило нам і каже, що використовує два знака питання замість оцієї конструкції. І два файла, де є змінні, що не використовуються. Це консоль kernel, де змінна буде використовуватися, як тільки я налаштую хоча б один в scheduler процес. Та exception handler, де встановлена можливість глобального репорту про помилки. Тут не впевнений, що буду використовувати, але нехай буде. Тому ці два файли я додам в виключення. Знову йду в config файл, знаходжу секцію config, додаю unused параметр sniff class name як ключ масиву, і в них конфігурація exclude два файли, які тільки що обговорювали.
зробили. Тут тільки на моменті монтажу відео мені дійшло, що можна було відключити конкретну строчку або функцію. Тобто правила ми можемо десь відключити, якщо нам прям треба. Але нехай вже буде, це не дуже принципово зараз. І останнє обмеження код-стайлу на 80 символів в рядку. Це дуже мало, тому що деякі імпорти потребують аліаси, і з аліасами вони не вміщаються, як ми бачимо зараз. Тому знаходжу в документації PHP Insight, як налаштувати ці правила. Вставляю до файлу конфігурації, туди ж в секцію config, і налаштовую ліміт символів 100, абсолютний ліміт 120, і також відрубаю його для коментарів, тому що частенько вони не влазять. Запускаю команду і бачу, все працює, все зелене, все класно. Код 100, complexity 87, архітектура 100 і style 100%. До речі, конфіг ви можете побачити, пройшовши по посиланню в описі. Можете не роздивлятися прямо на відео. Наступне, що треба зробити, іду в секцію requirements і розкомічую все, що там є. Показники, порушивши які, Insight видасть не нульову помилку. Тобто помилку, яка стопне наші пайплайни або наші прекоміти. MinQuality, MinArchitecture та MinStyle завжди ставимо 100%. Ставити менший відсоток немає практичного сенсу. Навіщо давати команді люфт на потупити і, не знаю, видалити якісь пробільчики, я не розумію, тому 100% ставте, все буде круто. MinComplexity не опускайте нижче 80%. Про це буде окреме відео, але все ж таки тут маю сказати. Це класний показник, який підтвердить отой ваш внутрішній голос, який кричить, я зробив щось не так, занадто складно. І при перевірці він підскаже, які з ваших файлів занадто складні. І останнє, і обов'язкове. Ніколи не відключайте security check. Disable security check завжди false. Security check в інсайті це, власне, і є та перевірка, яку я вам обіцяв, розповідаючи про GitLab security сканери. Тут просто він бере ваші залежності з Composer log файлу і порівнює його з базою даних знайдених вразливостей. Якщо щось є, повертає ненульовий результат, помилку і не пускає вас далі. І тут робіть VIP-коміт або чекайте, коли ком'юніті виправить цю вразливість. Зазвичай це дуже швидко, годинки-дві, ну максимум 10 було на моїй пам'яті. Або ж допомагайте ком'юніті самі і опенсорсіть, робіть мержеквести з правкою. Далі робите Composer Update функцію і все, живіть спокійно. Також маю сказати, що Insight має класний візуальний інтерфейс. Ним можна прям тикати клієнта, якщо треба. Не часто, але можна показувати, що дивись, у нас все класно, ми зберігаємо архітектуру, код стайл, комплексіті, все у нас на рівні, все зелені квадратики. Для аутсорсерів особливо корисно. Але для нас це не все, команду вручну запускати буде ніхто, тому одразу додаю команду до прекоміту. Створю файл husky precommit, всередині команда docker exec -t, назва контейнеру php artisan insight, fix і no interaction. No interaction обов'язково, тому що ви не хочете, що перевірка стопалась і читали якогось там натискання enter від розробника. Для розуміння наступної команди треба маленьке демо. Для демонстрації іду в страшний контролер, який наслідує base контролер. Будь ласка, не розширюйте його, це дуже дурнява практика, яку чомусь впихнули в Laravel 11 як фічу. Але про це буде окремо. І пишу просто поганий тестовий код з поламаним код-стайлом та з поламаною логікою. Це може і виправить Insight з опцією fix. Додаю конкретно цей файл до Git-у, до індексації. Ввлю git commit, бачу, що код виправлений, але commit пішов не виправлений код. Всі виправлення – це нові зміни, які не відслідковувались. Це дуже погано, це дуже незручно, нікому це не допоможе, тому що треба відміняти commit, робити ще commit або запускати якісь команди. Це все дурня. Щоб цього уникнути, я додав в pre-commit ще одну команду, яка простими словами робить ось що. Вона додає до індексації ті файли, які вже були в індексації. Але робить це після змін, викликаних командою fix. Демонструю той самий приклад з тими ж самими проблемами. І як бачите, весь файл, уже виправлений файл, у нас в Git змін в ньому немає. І наостанок цю перевірку я запускаю як окрема джоба CI скрипту. Власне, створюю GitLab CI скрипт, додаю туди поки що один етап тест. Налаштування за замовчуванням я говорив в попередніх відео, Alpine для імейджу і сервіс, щоб працювати з докером. І одна джоба Insights в етапі тест, де роблю мінімальні штуки, щоб Laravel працював, копію n-файл, вставляю туди UID та Group ID, про це також було в відео про докер. Роблю докер логін, тут треба сноску, треба зайти в проєкт Vool в моєму випадку, Setting CI/CD, Token Access, вімкнути Limit Access to this project і додати групу або проєкт, CI-скрипти якого будуть мати доступ саме до контейнер-регістрі цього проєкту. Не тільки контейнер-регістрі, взагалі до ресурсів, але зараз ми говоримо саме про контейнер. І, власне, додаємо сюди групу. Саме для цього я створював групи, підгрупи і так далі. Це те, що я казав в відео про інфраструктуру. Далі, Docker Composer запускаю лише app-контейнер. Нічого більше мені не треба для перевірки. От
стайлу. Тому Docker Compose App App -D і -- NodeApps. Це обов'язково, тому що у нас в Depends On є Redis та база даних, а може бути все, що завгодно, якісь важкі еластики і так далі. Вони тут не потрібні. Власне, встановлюю композер залежності без скриптів, не треба нічого там публішити і так далі. Ці залежності підуть в кеш, але коли з'являться інші джоби. І, власне, команда та ж сама Docker Compose Exact App PHP Artisan Insight і Snow Interaction. Без фіксу, обов'язково. Пушу все це, дивлюсь на пайплайни, чекаю якийсь час, пайплайн пройшов, це класно. Спеціально роблю VIP-коміт з помилкою, збитим код-стайлом, бачу фейл і, власне, підкреслений код-стайл, який я зафейлив. Тож круто, все працює, але ще треба сказати про мінуси цього пакету. По-перше, він не перевіряє всі директорії з тестами, тест і так далі, з маленької, з великої літери, неважливо. Це дуже погано, тести зазвичай набагато більші, їх набагато більше, ніж коду, ковиряємось в них набагато довше. Тому буде окреме відео, де я зроблю форк цієї ліби та змушу її бачити тест директорії. Друге, про що треба сказати. Цю лібу не підхвачують ідеєшки. На жаль, плагіна ніякого немає, і PHP Storm той самий нормально налаштувати неможливо. Але з власного досвіду, прекоміт з автофіксом, це все фіксить, ти робиш коміт, це пофіксилось, ти пушиш і взагалі не думаєш про код стайл. Дуже класно, не треба бачити підкреслені красними лініями шматки коду. І останнє. Останні два роки виглядає, наче ліба не розвивається. Хоча в неї овнер дуже класний розробник в ком'юніті. Він явно живий, він явно підтримує інші свої ліби, але на цю трохи забив. Тому можуть бути ризики з підтримкою, будь ласка, майте це на увазі. І також будьте готові, що правила стайл-коду у вас будуть змінюватись, але десь за півроку розробки вони вже устаканяться і стануть стандартом. І так, Insight — це не єдине рішення, рішень багато. Використовуйте ті, що вам подобаються, але, будь ласка, використовуйте. На цьому все. Дякую.